У державному підприємстві «Бродівське лісове господарство», окрім основних лісоутворювальних порід – сосни, дуба, вільхи – вирощують декоративний посадковий матеріал, який може стати окрасою і вашого подвір'я. У державному підприємстві «Бродівське лісове господарство» проводять зелене живцювання рослин. Це один із видів вегетативного розмноження як листяних, так і хвойних, що масово використовується у декоративних розсадниках, оскільки отримані сорти і форми максимально схожі на материнські рослини. Важливим моментом у такому розмноженні рослин є те, що саджанці, отримані таким способом, раніше мають товарний вигляд і готові до реалізації. Добре, для зеленого живцювання ми вибираємо живець. Висота, довжина живця повинна бути десь 10-15 сантиметрів. Зріз робимо над нижньою брунькою. Зрізаємо нижню бруньку разом з листочком. Косий зріз повинен бути над брунькою. Потім верхній зріз обрізаємо теж над брунькою. Листочки ми вкорочуємо. Верхні до половини, нижні ми зовсім обрізаємо. Готовий живець для зеленого живцювання. Висаджують живці у парниках на глибину 5 см. За ними уважно стежать, підтримуючи високу вологість повітря, аби не допускати пересихання ґрунту. У спекотні дні парник обов'язково провітрюють. Вкорінені живці поступово акліматизовують, збільшуючи час провітрювання. Далі живці, які утворили корені, висаджують на дорощування у горщики або на полі. На протязі 3-4 років виростають нові деревця та культури, які досягають стандартних розмірів. В нашому лісгоспі, крім основних лісоутворюючих порід, таких як сосна, дуб, вільха, ми ще вирощуємо декоративний посадковий матеріал. Тому весною і літом ми проводимо живцювання. Так, цього року і кожного фактично року ми проводимо живцювання, де черенкуємо, скажімо, до 500 штук живців. Це і різний декоративний посадматеріал, як хвойний, так і листяних порід. Відповідно до того, яка це порода, вони приживаються по-різному, хтось 90%, хтось 50%. Але ми стараємося вирощувати посадматеріал під покупця, тобто кому яке подобається посадматеріал і взагалі, що він був різноманітний. В нас є також великий посадматеріал, який ми його формуємо, і він користується дуже великою популярністю, бо під бонсай, скажімо, він гарно виглядає, формований, і в подальшому він гарно росте. Милує око – декоративний посадковий матеріал, вирощений у державному підприємстві «Бродівське лісове господарство». Він може стати окрасою і вашого подвір'я. Телефонуйте 050 431 6431, 050 431 6431.